Після 2 років конкуренції на українському ринку дезодоранти L'Oréal Men Expert шукали свій спосіб потрапити у вищу лігу. Традиційні способи комунікації не привели нас до бажаного результату, а змусили шукати власний шлях на територію для розвитку. Наша цільова аудиторія – це молоді чоловіки віком від 18 до 35 років. Так як більшість нашої ЦА полюбляють грати в онлайн-ігри, ми вирішили зануритись у нову галузь для просування бренду на ринку – кіберспорт. Без жодних вагань ми обрали найбільш актуальну онлайн-гру на українській геймінг-сцені – Dota 2. Головною ідеєю кампанії стало гасло «Стань героєм у Dota 2 зі своїм персонажем, а у житті – з мен-експерт». Ми стали спонсорами масштабного чемпіонату по Dota 2 та створили справжню екосистему підтримки в різних медіаканалах, що поєднало трансляцію турніру і зовнішню активність. Задля підвищення інтересу до бренду ми розпочали просування трансляції з запуском рекламного тізингу турніра, для якого ми розробили 4 відеоролика. Кожен ролик був розроблений чітко під певний аромат для героя Dota 2. Це ідеальний спосіб поєднати гру та нашу лінійку дезодорантів в одну ідею. Окрім 2 епічних днів стріму, ми провели зовнішні кампанії, спрямовані на інтернет-продажі та зростання споживання продукту серед глядачів. Прикладом таких кампаній було розміщення рекламних банерів у метро, пости та відео з промокодами для заохочення відвідати сайт бренду. Більш того, ми провели розіграш ігрових консолей на трансляції. Під час гранд-фіналу турніру в кіберспорт-арені Києва ми залучили до стріму національних блогерів, які спеціалізуються на геймінг-сфері. Вони не лише анонсували подію, а й розіграли квитки серед підписників. Кампанія стала грандіозним успіхом для нас. Порівнюючи з підсумками аналогічного періоду минулого року, за ці 1,5 місяці ми стрибнули вище своєї голови. Кіберсвіт виявився ідеальним партнером для майже повного охоплення та заохочення ЦА, що й стало вирішальним фактором успіху кампанії. Надихнувшись крутим результатом, ми прийняли рішення продовжити працювати з темою геймінгу. L'Oréal Men Expert виступив у ролі партнера українських кваліфікацій міжнародної ліги GameStars не тільки по Dota 2, а й у мобільних іграх протягом 2021 року.